Основний інформаційний вечір в області повернувся. Хто до нас долучився щойно? Мене звати Юлія Астафурова. В першій частині ми говорили про розвиток фешн-індустрії міста Хмельницького, а вже у другому блоці поговоримо, яку альтернативу запропонувати дитині замість гаджетів та інтернету. Власне, у нас є спеціалісти з цього напрямку, гості у студії. Це Олексій Янчук, директор Хмельницького міського центру по роботі із дітьми та підлітками за місцем проживання, та Лариса Містюк, педагог, організатор цього ж таки міського Хмельницького центру. Вітаю вас на нашому ефірі. Так, літо. Так. Я знаю, що, наприклад, на моєму мікрорайоні зберігся, для мене це було дивом, зберігся дитячий клуб «Романтик» називається. І я знаю, що він дуже популярний. А наскільки ця мережа розгалужена взагалі по місту Хмельницькому? Наскільки вони є? І що ви пропонуєте дітям? Прошу, хто перший? Насправді, близько 22 підліткових клубів по місту пропонується, починаючи від спорту і закінчуючи художньо-естетичними гуртками, і також в плані на сьогоднішній день таке популярне слово, як антикафе. Фактично діти можуть прийти і без гурткової роботи просто провести свій вільний час, дозвілля ознайомитися з настільними іграми, поспілкуватися в неформальній обстановці між собою, якби пограти в більярд, пограти настільний теніс, розважитися. Інтернет є, але користування комп'ютерами в нас для дітей, для ігор заборонене, тільки дозволене, якщо підготуватися до чогось, наприклад, загуглити, знайти якусь інформацію цікаву, чи, наприклад, проводяться якісь інформативні заходи для них, в тому плані використовуватися, а в подальшому це взагалі якби заборонено. Я знаю, що ви саме директор цього клубу «Романтик», так? Там відповідальна особа. Як вдалося зберегти цей заклад? Того, що поділюся із глядачами, з вами, ще я туди ходила. Тобто, скільки йому років, навіть я не знаю. А зараз ходить туди моя дитина. Які умови, кого ви там бачите, хто ваші вихованці? Ну, хотілося б сказати, що нам, педагогам, випала надзвичайна можливість зробити цю країну, а саме країну дитинства, щасливою, безтурботною і сповненою забутніх вражень. Тому ми намагаємося втілювати в роботу саме такі напрямки. Це культурний напрямок, соціальний напрямок, творчий напрямок. В даному підлітковому клубі я працюю вже більше понад 10 років. Проводимо масові заходи різної тематики. Ну, ви знаєте, що створюємо такий певний затишок, щоб дітям було до вподоби, щоб дітки були зацікавлені, щоб їм хотілося прийти, поспілкуватися з однолітками. Скільки до вас діток відвідує? Якийсь там облік ведете, ні? Звичайно, ведемо облік. Ви знаєте, за рік охоплюємо в межах 250-300 чоловік. Тобто до вас ходять дітки. На постійній основі, так? Так, на постійній. Звичайно, є такі, що весь час, ви знаєте, що такого дня навіть немає, щоб вони не прийшли в підлітковий клуб. Ну, у мене, наприклад, мій син такий каже: мама, я в романтику. Все, я пішов. Щоправда, зараз не знаю, не дуже відвідую, зараз літо і тепло, а от зимою він там у вас постійний клієнт. Раптом що. Я знаю, що ви так само і спортивний напрямок куруєте, і цього року, наприклад, вперше започаткували такі дворові Олімпійські ігри, так? Я спершу пропоную подивитися невеличкий сюжетик, наш телеканал робив, якраз стосовно цього, а потім обговоримо це, добре? Добре. Вони ще не олімпійці, проте спортивної жаги до перемоги їм не бракує. В Хмельницькому цьогоріч вперше проходять дворові Олімпійські ігри серед дітей учнівської молоді обласного центру. Сьогодні ми представляємо легку атлетику і представляємо велоспорт. Як в вигляді тренажера діти можуть спробувати, що таке шосейний трековий велосипед. Ну і відповідно з легкої атлетики в нас представлено метання спису, штовхання ядра. Цікава вправа «Вортекс», вона зараз популяризується в світі. Футбол
футбол у нас представлений, але не як гра, а як влучання по воротах в певну зону. І досить такі також цікавий стає від неолімпійської шкода дартс. Прийшов на Олімпійські ігри і Давид. Хлопець займається велоспортом вже 7 років. Каже, за цей час неодноразово брав участь у різних українських та міжнародних змаганнях. Велогонщик мріє, що в майбутньому досягне таких результатів, як його кумири у спорті. Кумирів дуже багато. Ну, це Пітер Саган з Словакії, Кріс Фрум з Англії, Ельві Віані. Організатори переконують, ділити дітей на аматорів та професійних спортсменів не будуть, тому умови одні для всіх. Це діти, головне ж участь для того, щоб їм було веселіше проводити свої дозвілля, спорт, спортивні такі відпочинок для діток. Загалом участь у дворових Олімпійських іграх взяли близько сотні дітей мікрорайону Дубове. Кожен мав можливість набрати певну кількість балів за виконання того чи іншого елементу та отримати солодощі. Де вже брав участь? В списах, в цих тічках і в кидання м'яча і в воротах. Це був тільки перший захід з 11. Далі змагання проводитимуться у інших школах міста, аби охопити більшу кількість дітей. Тобто, як ми зрозуміли, це перший був так, такий так. Захід. А зараз де відбувається знову ще такі Олімпійські дворові ігри? Так, проходять сьогодні були на 18-й школі, в четвер будемо на 27-й школі і так і далі. Я, на жаль, не пам'ятаю всіх локацій. Ну, у нас далі буде в парку Франкадію, США, два майданчик, на СКЦ Плоскирів, колишній стадіон Локомотив. Ну, він зараз є, там нові майданчики побудували. Якби також і ну, фактично ми в центрі міста, в парку Франка, в кінці липня закінчуємо і починаємо готуватися до серпневих заходів своїх також дитячих. На що розраховуєте цими заходами? Це вперше, так де підгледіли ідею? Ідея виникає фактично там, дивлячись на власних дітей, також обмінюємося досвідом. Досить схожу роботу виконує Тернопільський центр фізичного здоров'я. З ними постійно спілкуємося, ділимося досвідом, інформацією, ідеями, використовуємо їх. Вони виконували такі заходи в форматі змагань. Проводити в форматі змагань – це все-таки десь там дітей щось, розчарування якесь, можливо, десь невдачі. Якби. А ми вирішили зробити це як ознайомлення. Види спорту, наприклад, на сьогоднішній день, я думаю, що мало дітей і взагалі одиниці, можливо, спробували, що таке метання спису. Насправді, ну, непопулярний вид спорту. Це непопулярний вид спорту, штовхання ядра також. І ось нове, що приходить з Європи, зі східних країн. От ми, я почула, перепрошую, вортекс. Що так, це? Так, вортекс, насправді така цікава вправа. Ми зазвичай до хлопців під час змагань шуткуємо, якщо там зараз виб'єш там 10 балів, ми одразу їздимо в воєнкомат, дуже класно кидаєш гранати. Ну, фактично це так, потрапляння таким спеціальним снарядом, він і від нього пішла вортекс, так, він там має близько 400 грам, тяжкий, з хвостиком, потрапляння в певну зону, набирання балів, що дозволяє, перше, на влучність, силу, розрахунок, якби, і з умовою перекинути планку, яка стоїть там на висоті 2 метрів. Кидок відбувається на відстані 5 метрів від планки, і кільця, зони влучання бали вже стоять на відстані 3 метрів від планки. Це розрахунок, потрапляння, кольцо має там 70 сантиметрів, інструктор рахує бали, і за ці бали, що там діти набирають, вони отримують подарунки. Ну, нові види спорту класно, а як би відновити старі дворові види спорту. От, наприклад, в моєму дитинстві дівчата і хлопці всі стрибали в резинку, ну, якщо ви пам'ятаєте. Так, так. Це було усе літо, тільки но сніг розтанув весною і до самих снігів, і ми скакали всюди в школі, у дворах. А як би скакалку так само скакали? Чи це можливо зараз відновити? Чи все ж таки краще впроваджувати щось нове, бо нічого не стоїть на місці? Мені здається, краще впроваджувати щось нове, ну, не стоїть на місці, нове дітей. В першу чергу там відлучити їх від гаджетів. Якщо ми їх відлучаємо від гаджетів, це повинно бути щось цікаве. Альтернатива. Вона повинна не складати там якоїсь занадто складних завдань. Воно повинно бути весело, в ігровій формі здобути. То, так само
до нас прийшла з Тернополя ідея, вони проводять дитячу легку атлетику. Якщо взяти саму як легку атлетику, це тяжка праця, спортсмени тренуються, бігають, стрибають, займаються постійно. Для дітей це воно сірі будні, воно їм не цікаво. А ця дитяча атлетика, вона спорт передається в кольорі, в ігровій формі. Їм це цікаво, вони борються. Ми проводили міську лігу, ми не очікували, що школи так відгукнуться. І крім двох шкіл, всі загальноосвітні школи прийняли участь в міській лізі. 29-та школа перемогла. Місто відрядило дітей на два західноукраїнських етапи. Це був Івано-Франківський, Тернопіль. Шкода, що по результатам етапу зайняли фактично четверте місце, могли поборотися за призи. Також один із етапів приймало місто Хмельницьке. До нас з'їхалися команди з Луцька, з Івано-Франківська, з Ужгорода, з Тернополя, з Вінниці. Це дітям цікаво. Там остання естафета, яка ніби от легкоатлетична естафета, що це таке? Це передають паличку. А вона насправді в дитячій легкоатлетиці вона виглядає набагато цікавіше. Там треба переставити м'ячика правильно, щоб він не покотився, перебігти по координаційній драбинці, пролізти під стійкою, перешкодами. Там перешкоди різноманітні. Дітям це є цікаво, вони з цим знайомляться. Тренери з легкої атлетики, вони відбирають дітей, які вже мають щось. І ми працюємо в основному з дітьми, які 5-6 клас. Це ті діти, які ще зацікавлені, яких ще можна зацікавити до спорту і до того, що... 9-10-11 років, так? Так. Ну, з початкової школи і далі. Також на дошкільнят починаємо працювати з дитячими садочками, але це там елементарні естафети, елементарні заходи, які також дітям просто познайомимо, щоб що таке може бути. Прививати здоровий спосіб життя, граючись, правильно? Хотілося доповнити, що разом і паралельно із дворовими олімпійськими іграми в нас функціонує спортивне волонтерство. Ой, як цікаво, що це? Це ми виходимо на спортивні майданчики. От безпосередньо в мікрорайоні Дубово, настільний теніс на антивандальних столах. Беремо з собою м'ячі волейбольний, баскетбольний, футбольний. Ті самі скакалки, як ви говорите. І це дуже дітям цікаво. І тобто починаєте разом з дітьми незнайомими гратися, правильно я зрозуміла? Звичайно. На власному прикладі захочуєте? Певна кількість діток прийшла в клуб. Ми вийшли на спортивний майданчик, до нас долучаються дітки. Побачили, і вже їм цікаво. І долучаються. Ви знаєте, вчора, і ти отримуєш масу задоволення, коли в дітей очки горять, і вони з такою, захватом виконують ті завдання, певні, які ставимо нормативи. До речі, біля самого нашого клубу відкрився такий спортивний майданчик, тренажери. Також маємо гарну нагоду там вийти, позайматися. Привести себе до ладу, скажімо, так, і показати, як це робиться, так? Заодно. Я бачу, ви принесли це до роботи ваших вихованців, так? Звичайно. Ми проводимо різноманітні майстер-класи по виготовленні мотанки, по вітальних листівках. Оце є такі гарні ручної роботи, кошики, святкові корзинки, та це от з дітками разом робили. Діткам це дуже подобається. Дівчата чи хлопці робили? Ви знаєте, що є так, як і дівчатка, так і є хлопчики. Вони проявляють таку зацікавленість, інтерес до такого виду діяльності. І це їм дуже подобається. Це дуже ексклюзивний подарунок мамі на 8 березня. Це його зробити. Це ж, як ви думаєте, що всередині корзинки знаходиться? Ну, мабуть, це, якщо я вже так здогадуюсь, це як шкатулка, так? Ні. Ви просто візьміть, понюхайте. Воно відкриває? Ні, воно не відчиняє, ви понюхайте його. Ой, лаванда. Так? Мило шик. Мило? Це звичайне мило. Клас. Це звичайне мило. Угу, клас, пахне. Супер. Як довго таку красу треба робити? Скільки часу на нього йде? Ну, ви знаєте, десь в рамках години. Ну, це за годину дитина, який, наприклад, 10 років може таку штуку зробити? Ну, за допомогою, звичайно, педагога. Ну, дорослих, педагога, як кураторів, так, допомагати. Так. Це голки, так? Так.
Стрічки, прості да, стрічки, точно, прості мило, стрічки. Бачите? Мило, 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 звичайне мило. Але пахло. Ми малюємо, ліпимо, ну все. Що би хотілося діткам чим займатися, всі види діяльності, ми їх... Я так розумію, що ви людина оркестра, так? Мультифункціональна. Ви можете нас, зробити будь-що з будь-чого. У нас організація така, що ми повинні вміти все зробити, долучити дітей. А сучасні умови диктують, що ми не можемо залишатися на місці. Ми не можемо. Ми постійно повинні рухатися в час, випереджати час, щось нове знаходити, нові напрямки для дітей, які цікаві, там постійне оновлення настільних ігор, там скільки їх там на сьогодні. До речі, стосовно оновлення, так, 22 клуби, так, а коли там останній раз робили оновлення і матеріально-технічної бази, можливо, ремонти, коли це відбувалося? Не тільки, а взагалі по всій мережі? Так. Ну, по всій мережі, минулого року ми відремонтували підлітковий клуб «Романтик». Цього року ми там міняємо вікна на двох клубах «Ярослав», там вона займається кікбоксингом, і на підлітковому клубі «Індіго» організовуємо тамбур. Там минулого року встановили нові теплові насоси, клуб якби працював на електричному опаленні, то електричне опалення воно не давало. Зимою фактично в підлітковому клубі було 5 градусів тепла. І діти відмовлялися відвідувати це. Якби за сприяння там відділу енергоменеджменту дійшли згоди, що застосувати нові теплові насоси, які фактично вони виглядають як кондиціонери, але вони працюють від мінус 30 градусів. 6 таких кондиціонерів наше приміщення в 600 квадратів за годину робить комфортну температуру 20 градусів. То і зимою одразу кількість дітей збільшилася, почали ходити, грати, а «Індіго» у нас фактично на мікрорайоні Озерна як елітний клуб. Він не є в підвальному приміщенні, він майже як перший поверх, в нього всі вікна скляні, все видно, якби він відкритий. Open space. Так, open space, антикафе, повністю приходиш, відпочиваєш, аерохокей, настільний теніс, більярд. Все нове чи то все оце? Нове. Все нове, абсолютно закуплено. У вас так само оновилася вся матеріально-технічна база? Оновлюємо все також. В міру можливостей те, що якби необхідне, постійно якби оновлюється для того, що все одно всі настільні ігри, воно все приходить з використанням. Ну, звичайно, бо це ж діти. Вони вже все в руках мокре горить, як кажуть народі. Тут ставимо кому, і я знаю, що в нас є телефонний дзвіночок. Алло, вітаємо вас, ми слухаємо вас. Алло, доброго дня. Доброго дня. Вечора. Я побачила добрий вечір передачу і зустріла знайомі обличчя. Я сама з мікрорайону Дубова побачила свого педагога, якого вже сама багато років ходила в романтик, і вже ходять мої похресники і племінники. Я хочу дуже подякувати центру по роботі з дітьми за їхню роботу, за всі їхні масові заходи по місту, скільки вони роблять всього. Ми вам дуже щиро дякуємо. Спасибі. Можливо, у вас запитання є якесь? Дуже приємно. Дякую вам. Спасибі. Бачите, я бачу, що у вас геть сльози прям з'явилися. Ну, мабуть, це коли ти гарно робиш свою роботу, і не просто свою роботу, це як хобі, як улюблена справа, то тому, в принципі, подяки. Знаєте, коли почути такі слова, дійсно дуже приємно. Бо начебто робиш, кожний день ту звичну роботу. Але коли люди задоволені, особливо діти. Ви розповідали про те, що ваша, скажімо так, публіка, ваша аудиторія – це діти 4, 5, 6 клас, приблизно це. А що робити з підлітками? От як їх зацікавити? От саме підлітки, оце найскладніший оцей вік, 13 і вище. Чи можливо їх залучити до... не тільки відірвати від гаджетів і від інших якихось не таких музиків? Нас дітки відвідують клуб різновікові. 13, 14, 15, 16, 17, 18. І старші. І старші навіть. Ви знаєте, що за ці роки, що я працюю на клубі, навіть вже батьки, вже вони стали батьками і приходять. І, Лариса Юріна, можна пограти теніс чи більярд? Я кажу, звичайно, можна. І можна показати, правильно взяти кія і показати, як правильно меншим діткам.
Ви знаєте, що от, ну, такий зимовий період, то більше ми проводимо різноманітні змагання з настільного тенісу, з більярду, шахів, шашок, з врученням дипломів, грамот. І це дуже діток стимулює. Є такі дітки, ну от я не вмію. Ну от, ну не вмієш, але ж треба свої навички випробовувати. Сьогодні не вмієш, завтра будеш, я кажу, завжди чогось добитися, якогось гарного результату, треба максимум доложити вмінь, знання, навичок. Кров, помилок. Однозначно, так, однозначно, так. Однозначно. Щоб хотілося мені відмітити, що протягом багатьох років у нас гарно налагоджена робота на мікрорайоні з бібліотеками, філіями номер 15, дитячою, з дорослою 9. Ми проводимо спільні масові заходи. Діти читають книжки? Так. Ви знаєте, я часто буваю в бібліотеці, і от навіть дуже приємно вражено, що гарно читають дітки. За власним бажанням? Так. Так. Чи за батьківською настановою, чи вчительською настановою? Ви знаєте, є дітки, приходять там з певним списочком там, літератури, які потрібно в літній період прочитати. Але є дітки, очки горять, хочуть почитати книжечки, і дуже це приємно, дуже приємно відзначити. Там ж також зробили ремонт в бібліотеці, і от ми гарно так співпрацюємо. Взагалі, гарно нас приймає НВК номер 2, коли потрібно якісь і також спільні масові заходи, завжди йдуть нам на зустріч, підтримують. Тобто в мікрорайоні робота налагоджена. В інших мікрорайонах так само? Така сама співпраця? Так само? Так. Ви вже кілька закладів провели, що там відбулися ремонти, закупка нового обладнання, так? Матеріально-технічної бази, як це говорити, ті самі настольні ігри і т.д. і т.п. В інших мікрорайонах так само бурхливе життя? Так само у нас дитяча інфраструктура, якщо можна так сказати. Дитяча є, є менші райони, є більші райони, залучаються. Південно-західний мікрорайон, підлітковий клуб «Вікторія», педагог-організатор відповідальний. Мікрорайон «Озерна», підлітковий клуб «Індіго». Мікрорайон центральний, фактично, в нас підлітковий клуб «Сиріус», він знаходиться на Перемоги. Ближче до другої поліклініки, але фактично відділяємо це. Підлітковий клуб «Мустанг», завод «Темп» колишній, це завод «Темп», район «Темпа» і Лєзнєво долучаємо. Лєзнєво – 13-та школа, яка там раніше, ну, знаходиться дуже далеко. Угу. До них на легку атлетику приїжджали, вони приймали участь в легкоатлетичних змаганнях, якби. І постійно ця робота ведеться, вона, можливо, в загальному виглядає, ну, ніби сіро, але для дітей це є цікаві речі, які знову вони щось приходять, знову щось взнають, якби. У мене таке питання. 22 клуби, так? Це мережа, яка нам, ну, якщо можна так сказати, дісталася у спадок від ще радянських часів? Чи серед цих 22 є вже новостворені, ну, наприклад, за останніх там 5-3 роки? Чи взагалі, чи їх вистачає, аби покрити усіх охочих дітей? Це фактично частина мережі, яка дісталася у радянських так, часів. І, ну, з новостворених у нас фактично клуб «Індіго» тільки, який от новостворений, йому там декілька років, він існує. Тому якби от і в нього якби виглядає сучасно приміщення, тому що це вже нова будова. Угу. Це вже нові стандарти. Але все ж таки зберегти і не втратити оту стару радянську мережу і переобладнати, мені здається, що теж це для інших міст. В нас був, я не пам'ятаю, як це, Асоціація міст України була так. В нас, і вони були здивовані, що в місті Хмельницькому, невеликому відносно, в нас там 250 тисяч мешканців, збережена. Ніде немає, ну, там частково, можливо, щось вони там повіддавали. В Тернополі це прийняли рішення, вони віддали на федерації з видів спорту, зі збереженням напрямку роботи ці приміщення. Воно в них частково збережена ця, а в інших вони, представники, які приїжджали до нас, вони вагалися відповісти, чи в них взагалі там такі речі є, якби, чи щось таке працює. Вони були здивовані. Вони бачили наші клуби, показували їм приміщення, як працюють, вони були здивовані, що це справді ще є, і що проводиться ця робота, якби, і діти ходять. Що важливо, можливо, хтось з глядачів ще думає, навчання, відвідування в усіх цих клубах безкоштовне.
Ну, я уточню, крім, крім спортивних секцій, вони крім у нас платні. Але прийти, поговорити, поспілкуватися, погрітися, якщо це зимою. Попити чаю навіть. Мені моя дитина розказує з печивом. Ну, тобто, діти ж в такому віці не брешуть, це дуже приємно. Я знаю, що у вас наступний якийсь теж має бути класний, класний спортивний захід. Зокрема, там будуть толокари, що воно таке. І це вже вдруге в Хмельницькому так, буде відбуватися. Так, напевно, для молодих батьків це всім знайомо. Це машинка, на якій дітки відштовхуються ножками. Ідея виросла, ну, фактично, з власного батьківства, дивлячись на дитину, чим вона займається. А чому б нам не влаштувати там перегони такі на толокарах? Прийшла минулого року ідея, реалізували її, в нас було більше 100 учасників, долучалися партнери. Всі діти були з подарунками, всі діти були з солодощами. Ми не визначали переможців. Ніхто з пустими руками не пішов. Скажімо так, ще билися за участь, щоб прийняти, щоб їхня дитина там прийняла. Якби це приємно, це в деякій там мірі там негативно, якби, але приємно, що якби батьки дуже хотіли, щоб їхня дитина там прийняла участь. Цього року на досвід ми вчимося постійно на цих заходах. Не можна створити там ідеальний захід, що він буде ідеальний у всьому. Ми аналізуємо. Дивимося, дітки в нас були від 0 до 7 років, для 7-річних, толокар, він дуже низький, в них коліна біля вух. Якби, тому наші партнери надають нам цього року 5 самокатів, розділяємо дітей на толокарщиків і на самокатчиків. Якби, і перегони, і вже цього року всі діти отримують подарунки, але будуть визначені найкращі. Серед окремо дівчата, толокари, хлопці. І окремо дівчата і хлопці на самокатах, виходить, краще. Якби в нас вже майже все по цьому готово. Сьогодні в нас стартувала подія в мережі Facebook, що можна. І хочу для всіх, хто бажаючи, прийдуть, можете якби звернути, будь ласка, цей. Так, запросити. Умови. Тільки умова, все фактично наше, від вас участь і бажання, але в нас тільки попередня реєстрація. Тобто в день змагань, можливо, в окремих випадках буде дореєстрація, але тільки попередня за номером телефону, я його не пам'ятаю, мобільний не пам'ятаю, стаціонарний 79-54-74. Ще раз повторіть. 79-54-74. Телефонуєте, реєструєте дитину, вік до 7 років. Угу. Толокари від 2 до 4, самокати від 4 до 7 років. Дівчата, хлопчики окремо. Інвентар весь наш, від вас бажання, щоб дитина прийняла участь. Захід починається о 5 вечора 10 серпня. Де саме місце проведення? Місце проведення – майданчик перед кінотеатром імені Шевченка. Там будуть ці бігові, не бігові, а так, як будуть правильно, доріжки, так? Будуть облаштовані доріжки, вони будуть огороджені, якби будуть працювати люди, ведучі. Всі діти, які будуть попередньо зареєстровані, отримують власний стартовий номер. Серйозно? Так, все серйозно, як на змаганнях, як на чемпіонаті світу, все. Якби, хочемо, щоб батьки і діти отримали задоволення. В першу чергу, там у нас батьки, вони також приймають участь, тому що вони з молодшими дітьми, вони на дистанції знаходяться, вони їх підтримують, підганяють. Якби, єдина умова, що не можна торкатися толокара чи самоката. Дитина повинна їхати сама прямо. Якби. Моральна можна підтримка. Як хочете кликати, бананами, цукерками, пультом. Бачили дуже цікаво, коли змагання були серед повзунят, дітки повзали, то батьки пультом дитину манили, якби це було. От будь-які методи дозволені, тільки не можна торкатися і штовхати толокар. А потім ми думаємо, як це ми так, що діти так сидять в гаджетах, ми самі їх навчаємо, власне, цьому, так? Але щасливе дитинство – це все ж таки біг, так? Стрибки, побиті коліна, ліхті особливо, це все ж треба все відчути. Власне, час нас дуже добігає до кінця, і якщо можете, дуже-дуже коротко одним реченням. Нам дуже далеко йти до європейської інфраструктури дитячих закладів? Чи там все на безоплатній основі взагалі такого не існує? В них не існує безоплатної основи. В них існують платно, воно все якби. Тому я думаю, що це найкращий варіант. На сьогоднішній день в нашій державі це є найкращий
Я зрозуміла. Спасибі вам, що до нас завітали. З нами був Олексій Янчук, директор Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживанням, та Лариса Містюк, педагог-організатор власне цього центру. Дякую, було дуже цікаво, що поговорили про дитячу інфраструктуру, про альтернативу інтернету. З вами була Юлія Стафурова. До побачення і на все добре.